Увечері 16 липня в парку імені Михайла Чекмана відбулася акція «Мова об'єднує» на підтримку нового мовного закону в Україні. Зокрема, завдання закону – об'єднати українців та надати право кожній людині отримувати інформацію та послуги українською мовою в усіх публічних сферах та на всій території держави. Він, можливо, і не змінить життя на краще, але він урівняє і зобов'яже державних службовців спілкуватися українською мовою. Організаторам було важливо розповісти присутнім про поширення міфів та спроби інформаційного викривлення закону. Наприклад, такий, що мовні інспектори ловитимуть вас на вулиці. Це фейк. Ще фейк, що вас штрафуватимуть за те, що ви спілкуєтесь іншою мовою. Це фейк. Діти не зможуть вивчати іншу мову в школі. Це фейк. Хмельничани в дружній атмосфері святкували зміни, яких так давно хотіли. Нам будуть співати українські пісні в підтримку саме цієї акції, для того, щоб ця наша акція мала такий динамічний характер, для того, щоб нам було всім тут затишно і весело. На завершення акції усім роздали наліпки та браслети, на яких символічно написано «Мова об'єднує». Оксана Медведєва, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.